Понад 6 мільярдів гривень щороку. Саме стільки Україні стає утримання інтернатної системи. Та лише 15% від цієї суми перепадає на задоволення потреб самих дітей. На лікування взагалі мізер – 0,6%. Нема навіть найнеобхідніших ліків. Про це кажуть самі вихователі інтернатів. А працівники дитбудинків нарікають на нестачу профільних фахівців і обладнання для реабілітації. А надто, коли йдеться про нездорових дітей. Він не сидів, не ходив, навіть не міг їсти лише через катетер. І шанси, що таку дитину всиновлять в Україні, майже нульові. А хлопчика – синдром Дауна та ще й ВІЛ. Але тепер він їсть і бігає, як звичайна дитина. Невигадана історія з хеппі-ендом, попри все, у продовженні циклу Сергія Стеценка «Діти.UA». Добрий день. Заходьте. Welcome to our home. Ласкаво просимо в наш дім. This is where we live. Ось тут ми і живемо. Уся наша родина. Ось Люба. Скажи привіт, Любо. Say hi, Luba. Hi. Привіт. Hi. And then over here ось тут у нас фотографія Люби та Ніка. Це моменти, коли ми їх вперше зустріли. Nick. Ніку, привіт. You ready to get up? Як ти, сонечко? Ти вже прокинувся? Come on. Скажи хлопцям привіт. Say hi. Say hi. Микола прокинувся і відразу лізе на руки. Це вже тут він отримав ім'я Нік. І з Любою вони тепер брат та сестра, українська частинка родини Девісів. It's something we had actually talked about when we were engaged. Коли ми були лише заручені, ми обговорювали питання всиновлення. Ми сказали одне одному, навіть якщо ми не матимемо своїх дітей, ми маємо подарувати комусь краще майбутнє. Одружилися, у них народилося двійко дітей, але їм хотілося більше. І тут одного разу наші друзі вдочерили з України двох дівчаток. Ми познайомилися з ними, поговорили з друзями, і це на нас так вплинуло, що ми не знаходили собі місця. Ми подзвонили до одного з центрів допомоги з усиновлення, і там у мене спитали, чи не хотіли б ми взяти дитину з ВІЛ. Я працюю медсестрою, тож я подумала, що ми можемо спробувати з цим впоратись. Коли ми вперше побачили її, вона поводилася жахливо. І я перепитала, це наша дівчинка? Ми показали їй фотографії наших дітей і запитали, чи вона хоче жити в нашій родині. Проте тоді батьки не зовсім розуміли, що попри страшний діагноз, їхня дочка зростала в жорстокому середовищі, де за життя потрібно було боротись. Перший рік був украй складним. Через нову мову, культуру вона боялася навіть вийти зі своєї кімнати. Ми зіткнулися з брехнею, вона крала деякі речі, однак ми запаслися терпінням. Пошепки запитую про ВІЛ, аби Люба не почула. На мій подив батьки усміхаються, вона знає. Ми сказали їй, вона правда гадала, що це якась смішна абревіатура. Вона знає, що як не прийматиме пігулок двічі на день, може занедужати і померти. В її руках маленька коробка – все, що лишилося від минулого життя. У ній фотографії, речі, що їй на згадку подарували друзі зі Слов'янська. Ось це місце, де я мешкала. Ось на нашому подвір'ї ми гуляли. Як називається місто? Що ти пам'ятаєш з тих часів? Я пам'ятаю, що в мене була собака. Я пам'ятаю, що були люди, які не дозволяли нам бавитися іграшками. Були цяцькі, які нам не можна було чіпати. Щойно намагаюся розпитати більше про минуле, вона замикається, складає речі назад до коробки. Вона не дуже охоче говорить про це, і коли вона розповідає, вона навряд чи розповідає так, як було насправді. It's okay. Come on. It's okay. Не плач.
It's not exactly positive. Це не зовсім приємні спогади. It's all right. She struggled quite a bit with bad dreams. Спершу їй снилися кошмари. Тому ми й купили собаку такої самої породи, що була в них у Слов'янську. Ми гадали, якщо вона спатиме з ним, ці страхітливі сни минуться. Вона в нас уже майже 4 роки, і це вже зовсім інша дівчинка. Totally different. Щойно Люба пішла, передивляюсь її альбом зі Слов'янська. На обкладинці дитячий будинок, який мені дуже знайомий. Я впізнаю його. 2 роки тому, на 5-й день звільнення Слов'янська від сепаратистів, ми знімали спецрепортаж про блогера Віталія Савченка, який під обстрілами сповіщав про події в місті. На цих кадрах ми йдемо повз знищений дитячий майданчик, на якому Люба гралася із батьками. А ось там, куди влучив снаряд, була дитяча кімната, де вони вперше побачились. Дитячий дім, я так розумію, воронка сюди, саме сюди потрапився. Да, це одна воронка, вторая воронка. І ми бачимо, як работает осколочный фугас. От этого выжить невозможно. Оно все превратилось в решето, как терка какая-то. А здесь нет стены. Вообще нет стены. Ни крыши, ни стены. Батареи торчат. Я даже не знаю, можно ли это восстановить. Пошли поговорим. Я вижу девушку. Вони врятували її, одначе Люба стала не єдиною, кому родина Девіс подарувала шанс на нове життя. I had this dream at the beginning of October. Скажу щиро, восени мені наснився сон. Ми були в Україні, і там був блакитноокий хлопчик із синдромом Дауна. І ми всиновлювали його. Я розповіла про це чоловікові. І за якийсь місяць наш друг зателефонував і сказав, що є хлопчик у Красноармійську. ВІЛ позитивний із синдромом Дауна. Знаєте, я навіть не думала. Я просто стрибнула в літак і полетіла в Україну. Коли ми побачили його анкету, у нього були голубі очі. Я зрозуміла, що це доля. Він був у жахливому стані. Він лише сидів, він взагалі не ходив. Він не міг сам навіть смоктати. Годували його лише через катетер. У день, коли ми його забрали, він озирнувся і помахав ручкою, наче попрощався з притулком. Коли ми повернулися додому, ми одразу почали заняття з ним, аби він почав сам їсти. Ми поступово перейшли від пюре до нормальної їжі. І це було надзвичайно. Щодня бачити, як Нік прогресує. Наші діти його дуже полюбили. Він бачив, як вони бігають на подвір'ї, і йому теж кортіло з ними. Проте він міг лише перекочуватись клубком. Ми працювали кожен день, аби він зміг стати на власні ноги. І нині він уже бігає та грається з ними, як нормальна дитина. Це щастя бачити зміни від того, ким вони були, до того, ким вони стають. Складно навіть уявити, що буде із тими, кого ніколи не всиновлять. Вони такі ж діти, як ваші. Їм також потрібна любов.
Їй теж були потрібні любов і спеціальний догляд. Через уроджені вади батьки відмовилися від неї, щойно народилася. Зростала в інтернаті і навіть не ходила. І хоча тепер у неї немає ніг, вона щаслива. І нею пишається і в США, і в Україні. Про призерку Паралімпійських ігор, українську американку з обкладинки глянцевих журналів. Дивіться вже завтра в продовженні циклу.